7 років тому на всіх пунктах пропуску між Україною та ЄС святковий ранок. Подорожуючих прикордонники зустрічають із келихами шампанського та привітаннями. До Європи можна подорожувати без віз. На цей день українці чекали довго. Вітаю першого подорожнього, котрий перетнув кордон Угорщини, скориставшись безвізом. На словацько-українському кордоні в Ужгороді урочиста церемонія. П'ятий президент України Петро Порошенко та Андрей Кіска, який тоді був президентом Словаччини, відкривають символічні двері до країн Шенгенської зони. Безвіз президент називає історичною миттю. Сьогодні кожен українець може і має можливість випити фантастичну каву в Братиславі чи полетіти лоукостом в Варшаву. Старт вільних поїздок за кордон святкували по всій Україні. За місяць до цього у Страсбурзі Петро Порошенко та Антоніо Таяні, тодішній голова Європарламенту, підписали угоду про безвізовий режим України з країнами Євросоюзу. Розповсюджилась інформація, а Порошенко пообіцяв грудні 16-го і безвізу немає. А Порошенко пообіцяв березні 17-го, безвізу немає і не буде. А моя позиція була і полягала в наступному, що ми підписали зобов'язуючий документ. З боку України було, що ми мали виконати 144 бенчмарка, критерії. А з боку євроінституцій було зобов'язання надати нам безвіз. Ми витримали своє слово. 144 були оцінені і визнані. І вони витримали своє слово. Хочу нагадати, що це відбувалося під час жорсткої кризи біженців, дуже непопулярної цієї ідеї в Європарламенті, в Євросоюзі, але ми це зробили. І українці без оформлення дозвільних документів здобули право вільно подорожувати країнами ЄС та Шенгенської зони, без черг у візових центрах. Відтоді біометричні паспорти українців поповнювалися десятками нових позначок про поїздки. Я думаю, десь 20 країн. Я просто виїжджаю. Дуже класно. Користувався, їздив у Грецію, в Іспанію, у Францію. Безвіз спростив. Я вважаю, що він потрібен, і це було дуже добре і шикарне рішення для нашої країни. До безвізу я оформлював постійно собі візи, бізнесові візи по роботі, і це була велика проблема. Шлях до вільних поїздок тривав 10 років. До безвізу нас вели два президенти: Революція Гідності і війна. Це був драйв, це було там після Майдану, це була війна, це була якась нова емоція. Тобто всі знали, що це вийде. Що це суперскладно, що нарізати ці задачі нам будуть, але головне, що нам ніхто не зробить знижки, оскільки це про нашу безпеку і про їх безпеку. Це, власне, відчуття, що безвіз – це не стільки про там комфортність, інші речі, але це про відчуття, що українці – це от не третього сорту. Оскільки я пам'ятаю ці шалені черги, пам'ятаю ці документи, наскільки це було не стільки виснажливо, само собою, але і принизливо. За перші 3 роки без візу, поки на кордонах з ЄС не запровадили карантин, через коронавірус українці здійснили близько 50 мільйонів поїздок. Нині цифра в рази більша, але вільні подорожі до Європи зупинила повномасштабна війна. Марта Шикула, 5 канал. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні від вибухонебезпечних предметів загинули 15 дітей і ще майже 80 поранені. Це статистика Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Попри постійну роботу саперів, територія України вкрита вибухонебезпечними предметами. Як вчать школярів мінної безпеки та що варто знати батькам та дітям про ці правила? Далі у матеріалі Каріни Шевченко. Ну, буду обережна, щоб не натрапити на міну. Такі сучасні реалії в умовах великої війни. 11-річна Олександра цьогоріч закінчила 5 клас. Попереду – літні канікули. Перше планую це з класом їхати в Карпати.
І перед цим ще їхати в лагер. Дівчинка пам'ятає правила безпеки, тому в незнайомому місті до лісу та у поле сама, каже, ходити не буде, бо там можуть бути міни. Якщо, наприклад, ти зайшов в поле і там може бути міна, перше, це потрібно подзвонити в службу безпеки. І не можна дзвонити біля міни. Ти повинен відійти кроків 20 назад, тільки тоді дзвонити. І не підпускати туди друзів. Дзвінок, те, що вібрірує, він може міну зробити так, що вона може взірватися. Знає ці правила і 10-річний Єгор. Зізнається, досліджувати нові місця йому ще як цікаво. Проте знає, як діяти, якщо він чи друзі побачили міну. Потрібно їм сказати, напевно, про те, що там можуть бути міни, щоб вони далі не йшли. І викликати ДСНС. Не Мішаєва, де живуть і вчаться діти, на початку повномасштабного вторгнення було в окупації. А сама школа постраждала від обстрілів. То школярі знають, правилами поведінки тут краще не нехтувати. Бо на території міста досі можуть бути неприємні сюрпризи від окупантів. Міни, вони, по-перше, замаскировані в траві. Вони є різних кольорів і є навіть різних форм. Виходить, їх маскують так, що їх навіть може бути непомітно. Підготували до безпечних літніх канікул дітей у школі. Тепер мінна безпека – головна тема на уроках з основ здоров'я. Щоб діти краще засвоїли знання, вчать їх за допомогою інтерактивних ігор та навіть коміксів. Розв'язуючи ці комікси в такому ігровому варіанті, вони збираються командами і потім, використовуючи ці картинки-підказки, після цього вони зроблять висновок про те, можна так робити чи не можна так робити. Ось, наприклад, такий плакат, який називається «Стоп міни», ми можемо його проілюструвати дітям і використовувати їх на уроках. Від початку Великої війни Україна стала найбільш замінованою країною у світі. 30% наших територій вкриті вибухонебезпечними боєприпасами. Тож правила мінної безпеки для дітей нині необхідні. Такі навчання проводять і працівники ДСНС та поліції. На прикладі макетів показують види мін та які можуть бути наслідки, якщо правил безпеки не дотримуватися. Це і практичні завдання прави. Ми їх вчимо і показуємо, які види вибухонебезпечних предметів, які знаки безпеки, які маркірують небезпечну територію. І саме основне, як діяти під час знаходження, коли натрапили небезпечну якусь знахідку. І ті місця, які можуть бути зачасто заміновані чи захращені небезпечними предметами. Половина українських підлітків схильні нехтувати правилами мінної безпеки, попри те, що правила знають. Такі цифри оприлюднили ЮНІСЕФ та Рейтинг Груп. За їхнім дослідженням, у групі найбільшого ризику постраждати від мін та вибухонебезпечних пристроїв – хлопці віком від 14 до 17 років, які мешкають на замінованих територіях. А все через бажання досліджувати нові місця. В тій же групі ризику – діти з сільської місцевості та малозабезпечених родин. Альтруїзм, який залишається рушійною силою небезпечної поведінки наших підлітків, діти намагаються і прагнуть допомагати. Тобто, якщо собака вибігла на мінне поле, дитина, як правило, біжить за цією собакою. Не розуміючи, звичайно, що там можуть бути міни, а там, де одна міна, може бути і інша міна. В той же час ми маємо вчити, що діти мають покликати або дорослих, або викликати екстрені служби і зафільмувати. Діти, які живуть у прифронтових містах або ж на прикордоні із Росією, правила мінної безпеки знають краще, порівняно із дітьми із заходу України. Тому експерти наголошують, окрім школи, розповідати дітям про правила мінної безпеки повинні і батьки вдома. Каріна Шевченко, Микола Довгий, Ігор Костюк, 5 канал.